Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний аналіз новин в ефірі радіо UA Чикаго. І ви знаєте, якщо переглянути українські соцмережі, то всі були надзвичайно глибоко стурбовані Євробаченням. Я Євробачення коментував у себе на каналі, проте зараз я не хочу про нього взагалі нічого не говорити, тому що мені здається, що оцей весь інформаційний шум, він настільки приглушує свідомість, здоровий глузд в українців, які знаходяться в умовах повномасштабної війни. І за цим приглушенням ми навіть перестали чути вражаючі і місцями досить тривожні і страшні новини з фронту. Тому, власне, я розпочну з новин з фронту, а стосовно Євробачення скажу лише одне речення. Насправді війна антицінностей і виродженості проти морально здорового і природовідповідного, вона досягає свого апогею. Розпочну я аналіз новин з фронту з цитати Юрія Бутусова: «Або померти, або вбити». Обмін аудіоповідомленнями в командному чаті 57-ї мотопіхотної бригади Вовчанську. «Пане підполковнику, прошу дозволити поспати. 2 доби працюємо безперервно. Комбати, мінус. На нас сподівається вся країна. Виспимось на тому світі, а зараз треба рятувати цей. Вибору нема, присягу давали. Або померти, або вбити». Це з приводу того, які військові дії, в якому режимі зараз відбуваються на Харківщині. І замість того, щоб слідкувати за тими речами, нас постійно відволікають в сторону якимось химерами. 12 травня на півночі Харківщини росіяни захопили ще 3 села – Мороховець, Олійникове та Зелене. В районі Вовчанська загарбники продовжують підбиратися до міста і закріплятись на його околицях для подальшого штурму. Місто перебуває під щільним обстрілом, триває евакуація цивільного населення. Були численні повідомлення про зайняття ворогом населеного пункту Гатище, але інформація перебуває на уточненні, бої тривають. Раніше Генштаб Збройних сил України поінформував, що на Харківському напрямку оперативна обстановка залишається складною та динамічно змінюється. Росіяни вклинились в нашу оборону і мають тактичний успіх. На півночі Харківської області станом на 5 ранку понеділка, тобто сьогодні, російські окупаційні підрозділи зайшли на околиці Вовчанська та крайній вулиці та на Вовчанський м'ясокомбінат, про що повідомив Юрій Бутусов. Бутусов також зазначив, що напередодні в неділю росіяни під Вовчанськом вперше пішли в атаку кількома танками з мінними тралами, але їх підбили. Практично на усіх напрямках 12 травня росіяни намагались просунутись, але всюди зустріли спротив українських військ, і тепер ворог змушений проводити штурми. За словами Бутусова, через ущільнення бойових порядків Збройних сил України та необхідність атакувати опорні пункти, росіяни втратили можливість маневрувати і тепер несуть значні втрати. В Інституті вивчення війни вважають, що російський наступ на Вовчанськ значною мірою є наслідком політики Заходу, згідно якої українські сили не можуть використовувати надані союзниками системи для ударів по законних військових цілях в Росії. Через це росіяни змогли безкарно сформувати біля українських кордонів наступальні угруповування. Це дуже важливе, насправді, повідомлення від Інституту вивчення війни. Чому? Тому що це інформаційний посил, в першу чергу, для держав Заходу, в першу чергу, навіть не просто для всіх держав, а для адміністрації Білого Дому на чолі з Байденом. Тому що, дійсно, це ми відповідаємо за ті жахливі наслідки. Водночас, зважаючи на перебіг військових дій на Харківщині, залишається відкритим і дуже болючим чергове запитання з приводу дій або бездіяльності влади, проте в даному випадку мова йде про місцеву владу, яка організовувала будівництво оборонних споруд. І виявляється, фактично, впродовж останнього року не були побудовані укріплення, які повинні були бути побудовані. Це при тому, що всі розвідки, всі аналітики західних країн, включаючи і аналітиків Головного управління розвідки України, вони говорили про те, що наступ на Харківщину, він достатньо очікуваний. Причому зараз ГУР, коментуючи цю ситуацію, вона говорить, що все йде за графіком, як ми і передбачали. Проте при цьому
відбулися достатньо значні втрати територій впродовж буквально кількох днів, територій, населених пунктів, людей. І це викликає певні запитання, як таке може бути, адже ми вже пережили в свій час лютий 2022 року, коли не готувалися, і як наслідок ворог зміг підійти навіть до столиці і фактично маршем пройти Кримський перешийок. Це є величезна проблема. Ну, в даному випадку відповідати на питання про недостатність оборонних споруд взявся голова Вовчанської міської військової адміністрації Томас Гамбарашвілі. Він запевняє, що фортифікаційні споруди навколо міста на кордоні з Росією були, однак через російські обстріли зводити їх було непросто. Тобто вони були, але не спрацювали, чи зводити їх було непросто, тому ми їх не звели. Ну, такі формулювання, вони достатньо дивні. А тепер пряма мова. Фортифікаційні споруди були побудовані і зараз будуються, зміцнюються, але ж ситуація була і є вкрай важка, тому що саме місто дуже близько до кордону, і вести якісь будівельні роботи зараз прямо на кордоні дуже важко. Дякую будівельникам і всім, хто працював, вкрай важко, тому що працювати під обстрілами дуже небезпечно. На уточнююче запитання ведучої про те, які роботи проводилися до наступу російських сил, у міській військовій адміністрації відповіли, що, можливо, будівництво не було таким щільним. Це такі достатньо ухильні відповіді, і насправді в даному випадку, як і ще в багатьох випадках, цим питанням повинні займатися правоохоронні органи, і, зокрема, Служба безпеки України, тому що це питання нашої оборони. Власне, достатньо складний цього разу свіжий аналітичний звіт Інституту вивчення війни Американського інституту ІСВ, він достатньо жорсткий і, по суті, якщо його прочитати в повному обсязі, то ІСВ прогнозує, по суті, ближчим часом швидкий темп наступу московської армії на Харківщині, і в інституті впевнені, що після отримання контролю над поселенням Липці російська армія підтягне свої резерви і за підтримки артилерії та авіації може розпочатися навіть повноцінний штурм Харкова. На щастя, зараз поки що це поселення не взято, але в даному контексті мені хочеться згадати величезну купу, в першу чергу, провладних аналітиків, експертів, тих всіх, кого запрошують на телеефіри, для того, щоб будувати в свідомостях українців теплу ванну. І це в продовження, насправді, питання з тим, чи були побудовані фортифікаційні споруди, чи не було побудовано. А як зараз? От всі казали, що готові, що Харків взяти малими силами важко, і дійсно його буде взяти московській армії надзвичайно важко, в першу чергу завдяки героїзму українських воїнів. Проте, якщо вже західні аналітики пишуть такі речі, то, можливо, все було не настільки добре, як нам малювали, продовжуючи фактично кращі традиції Подоляка, Арестовича, дві три неділі максимум, все добре і так далі. В свій час, на початках московського вторгнення, Арестович казав, що от наші вже відвоювали там частину Ірпеня, ще чогось, все добре, все спокійно. І як наслідок, частина людей Ірпінь, Бучу, Гостомель не покинула. Хтось з тих людей потім загинув. Чи понесе хтось кримінальну відповідальність за подання такої інформації? Маю на увазі в першу чергу Арестовича, та й декілька депутатів від «Зелених слуг» також говорили схожі речі. Водночас наші воїни продовжують нас радувати своїми героїчними зусиллями, тим, як вони тримають оборону від переважаючих сил противника. І, зокрема, в ніч на 13 травня дрони Служби безпеки України активно працювали в Липецькій та Білгородській областях Московії, внаслідок чого горіла нафтобаза біля міста Старий Оскол та підстанція Єлицька потужністю 500 кВт. У 2024 році Україна почала відбивати значно меншу частку російських ракетних атак, аніж це було на початку війни. Про це пише видання The Wall Street Journal. Воно зазначає, що погіршення ефективності української протиповітряної оборони відбувається на фоні збільшення використання Росією безпілотників та ракет, а також застосування нею складнішої для враження зброї, як-от балістичні ракети. Водночас в Києва закінчувались боєприпаси, зокрема для системи «Патріот», які були найкращим захистом від таких атак. За останні 6 місяців Україна перехопила близько 46% російських атак, порівняно із 73% за попередній 6-місячний період. В
вказує видання, спираючись на дані командування повітряних сил Збройних сил України. В квітні показник перехоплення взагалі впав до 30% ракет. Натомість показник перехоплення безпілотників дальнього радіусу дії типу «Шахет», які легше збити, впав за півроку лише на 1%. Тобто фактично мова йде про статистичну похибку. Ось така інформація, і знову ж таки, насправді дуже добре, що Wall Street Journal акцентує на цьому увагу, тому що повідомлення видання Wall Street Journal адресоване в першу чергу не українцям, а західним союзникам, і воно вчергове акцентує увагу влади і в Сполучених Штатах Америки, і в Німеччині на те, що нам потрібна протиповітряна оборона, що нам її критично зараз бракує. Продовжуючи тему військових новин, перейдемо до того, що відбувається за поребриком, як то кажуть. Путін звільнив міністра оборони Сергія Шойгу і призначив його секретарем Ради безпеки Московії замість Патрушева. Наступником Шойгу на посаді міністра оборони виявився Андрій Білоусов, економіст, який жодного дня не служив в армії, зате весь час віддано і впродовж тривалого часу служив Путіну. На думку аналітиків Американського інституту вивчення війни, такі перестановки свідчать про те, що Росія прагне оптимізувати російську економіку та оборонно-промислову базу для підтримки затяжної війни проти України. Це також може вказувати на можливу підготовку Московії до бойових дій проти країн НАТО. Перш ніж перейти до аналізу нового міністра оборони Московії, процитую міністра оборони Британії Гранта Шапса, як він відреагував на ці зміни. Сергій Шойгу керував незаконною кампанією в Україні, яка призвела до понад 355 тисяч жертв серед власних солдатів та масових страждань серед цивільного населення. Росії потрібен міністр оборони, який би виправив цю згубну спадщину і припинив вторгнення. Але все, що вони отримують, це ще одну маріонетку Путіна, написав Шапс в соцмережі X. Ось таке повідомлення, ну і власне те, що це 100% людина Путіна, це насправді є абсолютно зрозуміло. Далі поділимось міркуваннями західної преси з приводу новопризначеного міністра оборони. Призначений наступником Шойгу Андрій Білоусов зроблений з іншого тіста, пише видання Financial Times. Економіст з радянською освітою Білоусов жодного дня не служив в армії, однак служив Путіну, виконуючи різні ролі цивільного радника з економіки. Впродовж цього часу Білоусов послідовно виступав за сильну роль держави в економіці та за стимулювання її зростання через державні інвестиції, низькі відсоткові ставки та м'яку фіскальну і кредитну політику. Експерти Інституту вивчення війни вважають, що Путін робить заміни керівників, зокрема в Міноборони Московії, посилюючи підготовку до затяжної війни в Україні та, можливо, готуючись до майбутньої конфронтації в НАТО. Фактично, мова йде про те, що Путін переводить все на більш довгострокові рейки. Зважаючи на скандали в Міністерстві оборони Московії, на арешт заступника Шойгу попередній і ще одного з високопосадовців Міністерства оборони, то фактично зняття Шойгу – це була така певна відповідна реакція. З одного боку. З іншого боку, Шойгу перевели на іншу посаду, на посаду Держсекретаря Ради безпеки Московії. І ця посада, насправді, за своїм статусом набагато нижча, ніж міністр оборони Московії. Проте, номінально, вона зберігає певні способи впливу, певні сфери впливу, і вона пом'якшує для самого Шойгу якийсь певний негативний присмак. Незрозуміло, що далі буде відбуватися з Патрушевим, якого впродовж тривалого часу вважали номером 2 на Московії. Знову ж таки, насправді, для обіймання певних посад невідомо, чи потрібно Патрушеву знаходитися безпосередньо на керівництві Ради безпеки Московії. Ближчим часом ми це все побачимо. В будь-якому випадку можна сказати, що кремлівські вежі певним чином гризуться між собою. Будемо за цим уважно спостерігати і надіятися, що ці павуки в банці якомога сильніше завдаватимуть шкоди один одному.
Президент США Джо Байден підвищить тарифи на китайські електромобілі в 4 рази та різко підвищить збори для інших ключових галузей промисловості. Про це повідомляє видання Bloomberg. Загальний тариф на китайські електромобілі зросте до 102,5% з 27,5%. Інші тарифи подвоюються або потроюються в цільових галузях, хоча обсяг поки що до кінця не стає зрозумілим. Адміністрація Байдена дала сигнал американській сонячній промисловості, що вона виключить деякі предмети, зокрема обладнання, що використовується для виготовлення компонентів сонячних панелей. Деякі виробники обладнання прагнуть цього зрушення, адже нинішні збори підривають мету Байдена боротися з ланцюгами постачання чистої енергії з Китаю. Як пише Bloomberg, Байден намагається розправитися з Китаєм і відрізнити себе від головного опонента Дональда Трампа, чиї податкові мита Байден збирається значною мірою відновити, але який прагне більш масштабних підвищень. Власне, в свій час при президентстві Трампа мита і різні економічні інструменти в боротьбі з Китаєм були набагато-набагато сильнішими. Байден зазнав критики, зокрема зараз в рамках передвиборчої кампанії. Його за м'яку позицію не тільки відносно України, але й відносно Китаю критикують республіканці, зокрема прихильники Дональда Трампа. І даний крок, він з одного боку, якби, може притягнути до себе тих, хто вважає, що з Китаєм треба поводитися жорсткіше, проте це більш ніж просто рефлексія на передвиборчі процеси. Насправді це досить таки глибоке економічне загострення з Китаєм, і воно було певним чином очікувано, проте багато хто розраховував, що воно відбудеться суттєво пізніше. Фактично зараз США та Китай, по суті, починають знаходитись за крок від економічної війни. Попри те, що сам масштаб саме введення, збільшення цього мита, воно настільки прямо не впливає, але насправді ланцюгова реакція того, що буде відбуватися в подальшому, на фоні певних проблем, які розпочалися в китайській економіці, воно насправді принесе свої результати. Думаю, що не просто так, власне, це збільшення відбувається після візиту Сі Цзіньпіна в Європу, де він зустрічався у Франції з Мануелем Макроном, в Сербії з президентом Вучичем і в Угорщині з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном. Корпорація Microsoft планує витратити 4 мільярди євро на створення хмарної інфраструктури та інфраструктури штучного інтелекту Франції, оголосивши про останні значні витрати на технології штучного інтелекту. Про це пише видання Bloomberg. Американська фірма прагне допомогти навчити мільйон людей і підтримати 2,5 тисячі стартапів до 2027 року в європейській країні, в Франції. Це досить таки цікавий сигнал на фоні того, що зараз в глобалістів відбувається такий певний розкол, чи якась внутрішня боротьба, чи, можливо, скоріш за все, гра в доброго і злого поліцейського, де добрим виступає Байден, а злим виступає Еммануель Макрон. В даному випадку ці позиції, вони підсилюють Макрона, вони підсилюють вплив транснаціональних фінансових корпорацій, до яких, безумовно, належить Microsoft, є одним із його флагманів, вплив на Францію, ну і, власне, знову ж таки, вони допомагають Франції ще більше зміцнити свої позиції як лідера Європейського Союзу. На противагу Німеччині, яка в рамках Європейського Союзу, починаючи з часу повномасштабної війни і з такої м'якотілої політики Олафа Шольца, Німеччина, власне, втрачає свої позиції. Це, насправді, досить таки важливі акценти, тому що, по суті, мова йде про глобальний вплив на рівні Європейського Союзу. Після п'ятирічної перерви в Литві діючий голова держави Гітанас Науседа та прем'єр-міністр Інгріда Шимоніте знову зустрінуться в другому турі президентських виборів. Після підрахунку усіх бюлетенів, за попередніми даними, Науседа отримав 44,19%, а Шимоніте набрала 19,78%. У 2019 році кожен з цих політиків мав по 31% голосів в першому турі. Науседа зазначив, що твердо готовий боротися за перемогу в другому турі та висловив впевненість, що йому вдасться це зробити.
Ну, власне, Литва, попри те, що там йде виборча кампанія, проте вона відбувається в таких достатньо дружніх умовах з одного боку, ну і з іншого боку, обоє кандидатів, які вийшли в другий тур, вони займають категоричну антимосковську політику і цілком і повністю підтримують Україну в повномасштабній війні. Взагалі, балтійські народи насправді для України зробили надзвичайно багато, зважаючи на їх невеликий розмір, але фактично всі три країни: Литва, Латвія, Естонія, вони віддали такі частки своїх ВВП. Якщо я не помиляюсь, вони всі троє попали в десятку серед країн світу по відсотках від свого ВВП, переданих Україні, чи то у вигляді військової допомоги, чи то у вигляді власне фінансової. І знову ж таки, на рівні дипломатії вони ведуть дуже-дуже чітку політику проукраїнську в співпраці, до речі, з Великою Британією. Зокрема, та ж сама Литва і те ж саме Міністерство оборони Естонії, постійно, по суті, співпрацюючи з Великою Британією, лобіюють інтереси українців. І, зокрема, мені перший приклад, який відразу приходить в голову, це аналітика Міністерства оборони Естонії, в якій вони вказали, що якщо всі країни Європейського Союзу витратять 0,25 від 1% свого ВВП для надання допомоги Україні, то Україна зможе з точки зору технології і фінансового забезпечення ресурсно перемогти Московію в війні. І це насправді надзвичайно важливий був сигнал для всіх західних країн. Ну і, власне, балтійським народам хочеться за таку активну допомогу в чергове подякувати. Грузинський спецназ відтіснив частину людей, які блокували вхід в парламент, де депутати сьогодні збираються продовжувати розгляд закону про іноагентів. Мітингувальники вважають цей закон російським. Учасники акції протесту традиційно зібралися на проспекті Руставелі, провели там всю ніч. Захід проходив мирно, пише Ехо Кавказу. Проте були перекриті певні дороги, зокрема центральні дороги. І близько 5 ранку за місцевим часом на площу Свободи силовики підвезли водомета. Через годину почали розганяти демонстрантів, перш за все звільняючи власне дороги. МВС Грузії вже встигло опублікувати заяву про порушення громадського порядку і вимагає звільнити прилеглу до парламенту територію. Напередодні міністр внутрішніх справ Вахтанг Гомелаурі пригрозив, що за групове блокування держоб'єктів особливої важливості більше не буде лояльної практики до тих, хто заважатиме депутатам увійти в парламент. Посадовець додав, що за такі дії протестувальникам загрожує до 4 років у в'язниці. Ось така новина, і, власне, ця історія з законом про іноагентів в Грузії, вона триває не перший день, там йдуть масові протести. Проте я вчергове хочу розставити акценти з приводу того закону, тому що наші медіа, особливо ті, які сидять на грантовому фінансуванні, вони пишуть, що от в Грузії зібралися такі погані парламентарі, такі всі наскрізь проросійські, і хочуть прийняти закон, аналогічний до того, який діє в Росії. В Росії справді діє закон про іноагентів, і в такий спосіб Росія пробує відсікати тих, хто знаходиться на фінансуванні в глобалістичних структур, для того, щоб вони маркувалися як особи, які ведуть там, до прикладу, журналістську діяльність і фінансуються з-за кордону. В Грузії той варіант закону, який зараз ще обговорюється, він набагато м'якший, проте насправді ця тема активно обговорюється всіма, зокрема Єврокомісія зараз думає, що з цим робити. 12 міністрів закордонних справ Євросоюзу звернулися до Єврокомісії із питанням, якщо Грузія прийме цей закон, що буде далі відбуватися із євроінтеграцією Грузії. І ще багато-багато різних нюансів. Проте в цьому всьому інформаційному полі нам не говорять про суть цього закону. А першим призначенням цього закону є інформування населення Грузії про те, що ті чи інші особи, які ведуть там журналістську чи громадську діяльність, отримують зовнішнє іноземне фінансування. І насправді, зважаючи на те, що відбувається в Україні,
на те, як колективно ті, хто отримують жирні гранти від різних глобалістичних західних структур, як вони колективно нам розповідали і продовжують розповідати, що ми маємо продати землю, продати надра, прихватизувати абсолютно все. При тому, що жодна країна Заходу не стала багатою завдяки таким крокам, нас, по суті, в такий спосіб трансформується в сировинну колонію. І зважаючи на те, що вони робили в цих сферах, на те, як нам засаджують оцю максимальну толерастію, пропаганду вироджених антицінностей, які називають просто нетрадиційними цінностями, які дуже глибоко проявили себе на Євробаченні, ви знаєте, як на мене, то нічого надзвичайного в тому, щоб люди, спостерігаючи чиї-небудь ефіри, бачили, хто та звідки отримує гроші, я в цьому нічого поганого не бачу. Насправді, як на мене, то сфера журналістики, сфера того, що впливає і працює в публічному просторі і формує свідомості тисяч і мільйонів українців, ми повинні знати, на чиї гроші ті люди так працюють в поті чола. І розповідають нам різні речі про те, що ми маємо все продати, про те, що сировинний придаток – це добре, про те, що вироджені цінності – це добре, про те, що child-free має бути, небінарні особи і так далі. Ці всі речі – це такі певні світоглядні маркери, які йдуть насправді завжди разом, одним блоком, попри те, що багато людей не розуміють, що наскільки сильно ті маркери поєднані між собою. І в даному випадку, говорячи саме про суть такого закону, ну, знову ж таки, нам про це стараються не розповідати. Ну, і, власне, щодо Грузії. Грузія має свою особливу політичну ситуацію. В рамках тієї політичної ситуації свій час на хвилі ейфорії прийшов до влади Саакашвілі, проте потім він змушений був піти від влади, і насправді там не все так настільки легко і просто пояснюється проросійськістю там опозиції, там і ще щось, там ситуація набагато складніша. І стосовно реформ Саакашвілі, насправді ситуація також набагато складніша. Там йде в будь-якому випадку жорстка боротьба. Жорстка боротьба зараз там продовжується в умовах, коли Росія веде повномасштабну війну проти України. За умови, якщо би Росія здійснила зараз чергове вторгнення в Грузію, я кажу чергове, тому що 8 серпня 2008 року, 08.08.08, кремлівські сатаністи дуже люблять всякі окультні символи, цифри там і так далі, так якби Росія здійснила ще одне повномасштабне вторгнення, за умови, що вона вже і так знаходиться в умовах повномасштабної війни, наклали б на неї ще більші санкції. І що? А чи могла б вистояти Грузія? Хоча б гіпотетично, зважаючи на порівняння масштабу Грузії і масштабів України. Тому там ця ситуація, вона набагато глибша, набагато складніша. Знову ж таки, додайте до цього великий відсоток хороших русських, які втекли саме в Грузію, в тому числі для того, щоб не піти воювати в Україну. Проте ті хороші русські, вони ж далі дихають московським міром і мають великий вплив, в тому числі і фінансовий вплив всередині Грузії. Ситуація насправді набагато складніша, і саме аналізувати її потрібно, розкладаючи все значно глибше. Там не просто чорно-біла ситуація, там насправді є величезна кількість різних відтінків. На превеликий жаль, нам про це наші найпопулярніші медіа не повідомляють. Хоча, власне, це і зрозуміло чому. Кеннет Гріфін припинив пожертвування Гарварду. Досить цікава новина, яку я не зміг пройти стороною, і вона не надто популярна, знову ж таки, в наших медіа. Освіта в Сполучених Штатах Америки опинилася в епіцентрі так званих культурних воєн. Засновник американського хедж-фонду «Цитадель», інвестор-мільярдер Кеннет Гріфін в інтерв'ю Financial Times сказав, що за останні десятиліття США втратили освіту як засіб пошуку істини та отримання знань. Гріфін, який пожертвував більш ніж півмільярда доларів Гарварду, заявив, що він припинив пожертвування для свого університету, який він колись закінчив.
Були часи, коли університети формували еліти. Сьогодні нам вкладають в голови ідеологічний мотлох ЛГБТ-пропаганди. Всі ці програми, ідеї, diversity, equity, inclusion, гендерний порядок денний, інтерсекційний фемінізм, квір-теорії та інші. От така новина, і ця новина знову ж таки вчергове нам показує, які процеси відбуваються в західних суспільствах. Там є певна категорія людей, які стоять на консервативних або національних ідеологічних платформах, і які так само не в захваті від тих всіх процесів, які відбуваються. Не просто не в захваті. Нам поки що ще дуже складно уявити, наскільки сильно певна моральна отрута може впливати на масові свідомості мільйонів громадян. Ми ще цього на собі дуже сильно не відчули. Знову ж таки, ми українці і Україна як держава, ми насправді дуже сильно залишаємось моноетнічним народом, моноетнічною нацією, і, власне, українці є титульною нацією в державі, попри те, що де-факто і влада, і власність в Україні зараз належить не українцям. І ми ще тільки починаємо відчувати ті процеси з проникнення отих антицінностей в наше суспільство. Проте із затримкою в кілька років, насправді, багато процесів, які раніше могли здатися немислимими в тій же ж Європі, ну, на превеликий жаль, вони дійдуть і до нас. Саме така тенденція працює. Я спеціально на цьому акцентую увагу українців, тому що нам треба протидіяти. Насправді, чимало людей, в тому числі і кардинал Гузар, свій час казали, що всі проблеми починаються з деморалізації. Все решта – це є наслідки. І з наслідками завжди можна боротися нескінченно довго. Проте, якщо ми не усунемо першу причину, то, власне, ми отримуємо таку, знаєте, як міфічну боротьбу з корупцією, коли нам для боротьби з корупцією створюють ще кілька додаткових органів, вбухують туди десятки мільярдів гривень, а результатів немає, навіть більше, я б сказав, результати негативні, тому що розкрадається в умовах повномасштабної війни навіть військовий бюджет, закуповуються продукти постійно набагато дорожче, ніж могли б закуповуватися. І ще багато-багато різних нюансів. А згадайте оце все будівництво доріг, прокладання бруківки і так далі, і так далі. І знову ж таки, хочу повернути вашу увагу на початок нашого ефіру, на військові дії, перебіг військових дій на Харківщині, наявність чи недостатня наявність, чи, можливо, в деяких місцях взагалі відсутність фортифікаційних споруд. Це все наслідки чого? Чи не тієї ж самої корупції? І що є першопричиною цього явища? Першопричиною, на мою думку, є кланово-олігархічна система управління Україною. І змінити ситуацію, навести лад всередині держави, для того, щоб успішно протистояти нашому споконвічному зовнішньому ворогу Московії і руського міра, яка паразитує на наших традиційних цінностях. Для того нам треба спочатку змінити саме кланово-олігархічну систему. Дякую вам всім за увагу. Сьогоднішній ефірний час добіг до свого кінця, і, власне, ви знаєте, в контексті отих всіх Євробачень, тих новин, які я зараз зачитував, я можу чітко повторити в чергову думку. Насправді війна на вищих рівнях, не на фізичному, а на вищих, на духовному, на світоглядному, на інформаційному рівні, вона набуває набагато більших, потужних і, що дуже важливо, видимих масштабів. І, власне, на найвищих рівнях війни йде боротьба добра і зла, боротьба творців і паразитів. І паразити мають такий, знаєте, фарисейський підхід і принцип там «після нас хоч потоп». І оце морально-здорове природовідповідне, яке є в нас, його треба берегти для того, щоб боротися з тим паразитарним, яким нам стараються наповнювати нашу свідомість і наповнювати наше життя. Насправді, закон вільного вибору порушити ніхто не може. Я вважаю, що це один із фундаментальних законів Творця. І дуже важливо, щоб кожен з нас робив цей правильний вибір. Вибір на сторону Творця, на сторону морально здорового та природовідповідного. На противагу фарисейському, паразитарному, яке
по суті, і привело людство шляхом споживацтва в такий собі глухий кут. І, власне, зараз ми наслідки тієї тотальної деморалізації споживаємо, ну, а ми, український народ, найбільш гостро, насправді, ці наслідки відчуваємо на собі. Тому що в чергове фронти світової війни, тепер вже третьої світової війни, йдуть саме Україною. Дякую вам всім за увагу, прошу про інформаційну підтримку. Це насправді дуже важливо коментувати, поширювати, вподобувати відео, тому що в такий спосіб ви допоможете нам перейти через інформаційну блокаду. Нас постійно атакують різні ботоферми, ще щось для того, щоб обмежувати кількість українців, які будуть отримувати правдиву інформацію. Тому всі ваші інформаційні кроки, які займуть вас буквально хвилину чи дві хвилини вашого часу, є надзвичайно важливими і суттєво нам допомагають. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал «Мухачов Назар». Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм», читайте маніфест руху «Українська сила», розділяйте цінності, засади та бачення України майбутнього, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватись. Дякую і до наступних зустрічей.